справлятися зі зброєю, робити легеневу реанімацію та виявляти вибухонебезпечні предмети, вчили студентів-будівельників у Кропивницькому. Військово-медичний вишкіл для хлопців і дівчат організували в рамках предмету «Захист України», а практичні майстер-класи їм провели військові з надзвичайниками. Як базові навички, що рятують від загибелі, засвоювали студенти, бачив Володимир Іванченко. Замість підручників у руках Артема – автомат. 16-річний хлопчина з родини військовослужбовців. Коли завершить навчання в коледжі, теж хотів би стати професійним військовим та боронити державу на передовій. Тому разом з одногрупниками вчиться користуватися стрілецькою зброєю. Зараз в Україні війна. Краще вже навчитися самооборони, держати зброю і як стріляти, і захищати свою родину. Тому що ти не знаєш, куди прийде ворог. Міни різної величини та конфігурації, нерозірвані снаряди та підступно замаскована вибухівка. Цим смертоносним залізячам засіяли Україну рашисти. Як виглядає зброя ворога та як її знешкодити? Молоді розповідають вибухотехніки. Розмінування території здійснюють лише в захисній амуніції. Приміряти її дали й студентам. Бронежилет сапера, який складається з тактичного шолому, бронежилету з кевралими вставками. Він дає частковий захист від осколків та деяких видів мін. Те, що зараз на мені, приблизно 18 кілограмів. Надавати першу медичну допомогу повинні вміти як дорослі, так і діти, наголошують медики. Адже під час війни ця навичка може зберегти комусь життя. На практиці студентам пояснили, як правильно накладати турнікети, щоб спинити кровотечу. Якомога вище наклали, прокручуємо так, щоб можна було зрозуміти, що кровотеча зупиняється. Ми наклали, указали годину. Якщо немає ручки, ми пишемо кров'ю людини. Якщо кровотеча починає зупинятися, значить турнікет накладений правильно. Ми його накладаємо на 2 години. Я вважаю так, що це мені понадобиться в будущій житті. Я це буду використовувати. Під час воєнного стану може багато чого случитися, і я буду вміти надавати цю допомогу людям. Тренувальні збори з дисципліни «Захист України» для студентів-будівельників організувало керівництво коледжу. Їхня мета – поліпшити вогневу та медичну підготовку студентів, щоб вони не розгубилися в критичних ситуаціях. Знати, як врятувати себе, як запобігти, як правильно діяти в надзвичайних ситуаціях, як допомогти один одному – це повинен знати кожен. І ці знання ніколи не будуть зайвими будь-кому. Практичні навчання тривали 3 дні. Загалом вишкіл пройшли більше 100 студентів. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».